Работа в интернете, без ограничений в возрасте. Поможем, научим. Скайп Александр.Колесниченко1. Деревня моя, деревенька колхозница, смущенной улыбкой меня обожгла. Тебе мое сердце по-прежнему просится, а я все не еду, дела и дела. У 1922 році в 12 кілометрах від села Великий Бурлук був заснований радгосп, який спеціалізувався на вирощуванні зернових культур і дослідницькій роботі. Назвали господарство «Червона хвиля». Згодом поруч виросло одноіменне поселення, яке існує і дотепер. За часів Радянського Союзу господарство вважалося одним із кращих на теренах Харківської області. Врожаї пшениці сягали 60 центнерів з гектара. Фінансування ж з держбюджету дозволяли процвітати сільгосппідприємству, а заодно і селу. Це було господарство одне із перших в Великобурлуцькому районі по всім показателям. И в животноводстве, и в полеводстве. Но особо замечательные показатели были в полеводстве. Сюда приезжали из области учиться. И, ну, это был лучший совхоз на Украине, будем прямо говорить. Это государственное предприятие. Здесь было порядка 500 человек трудоспособных. Это минимум, а то где-то до 700 человек. В районе оно одно из передовых хозяйств. Оно и было, и остается. Здесь заложены хорошие такие давние традиции. Значит, и наука здесь постоянно работает. И мы всегда как бы учились, все хозяйства нашего района учились, как проводить работы полевые, как выращивать высокие урожаи. Что самое главное, в хозяйстве удалось сохранить отрасль животноводства. Это не во многих хозяйствах сейчас, к сожалению, есть. И это дало возможность сохранить рабочие места. И кроме того, хозяйство одно из лучших в районе по выплате заработной платы. Днями громада села Червона Хвиля відсвяткувала одразу потрійне свято – 90-річчя від дня створення сільхозпідприємства, ювілей населеного пункту та престольне свято Пантелеймона Цілителя. Ви подивіться на наше село, яке воно яскраве, яке воно красиве, яке воно чудове. Ми ось недавно підвели підсумок конкурсу огляду «Квітучий край». За який паркан ви не заглянете, всюди квіти. Видно, що люди хай не багато живуть, але вони багаті душою. У них душа бояє і квітує. Я вважаю, що нам жити ще й жити. Сьогодні Червона Хвиля переживає не найкращі часи. Єдине велике підприємство, дослідне господарство, не в змозі забезпечити усіх бажаючих робочими місцями. Існують проблеми з газифікацією, водопроводом, ремонтом автошляхів. Втім, на ювілей рідного села місцеві мешканці прийшли із задоволенням. Ну, всім серцем до нього линемо, і це дуже хорошо. Це об'єднує не тільки жителів цього села, я думаю, а весь район, всі організації, всіх трудящихся, які тут працюють. Враховуючи почесний вік села і дослідного господарства, привітати ювілярів приїхали керівники району, народні депутати, меценати, які тривалий час опікувались долею Червоної Хвилі і її мешканців. Сьогоднішнє мероприятие, оно дуже ярке, це дійсно велике мероприятие для всього Великобурлуцького району, да, і всієї Харківської області. Тому сьогоднішній праздник з великим удовольствием відкликнувся на приглашення і приїхав розділити місце з ними. В центрі села державні та приватні підприємства та установи презентували гостям свята експозиції, створені власними руками. Тут можна було побачити палатки місцевого навчально-виховного комплексу та дитячого садочку із зробленими дитячими руками іграшками, букетами квітів, різними саморобками. Ми, як педагоги, викладачі, намагаємося донести до молодого покоління, до наших учнів, саме ті краплини невідомої історії, яку діти ще не знають, тому що у історії будь-якого народу є щось потаємне, щось невідоме. І ми намагаємося те, що узнали самі від наших дідів-прадідів, від наших батьків, донести їм на уроках історії,
Харківщина знавство. Поруч своїми дарами хизувалося дослідне підприємство, а неподалік ароматну потрійну юшку пропонували відвідати усім бажаючим працівники водного господарства. І гості із задоволенням проводили оглядини виставки. І безумовно, яке ж свято, а особливо ювілей, без святкового концерта. На імпровізованій сцені самодіяльні артисти розважали гостей піснями і танцями, а керівництво району від імені усієї громади Бурлуччини подарувало червонохвильцям музичний центр, разом із ним найкращі побажання і надії на відродження населеного пункту.